Шановні студенти, я вас вітаю, і наша сьогоднішня лекція присвячена історії розвитку наукової думки від часів античності і до наукової революції 16-17 століття. Ми поговоримо, що думали про наш оточуючий світ в давній Греції, що змінилося в середні віки, та як епоха Ренесансу або епоха відродження привела до того, що стала можлива поява сучасної науки під час наукової революції. Для того, щоб розпочати нашу розповідь про історію розвитку наукової думки, треба спочатку подумати, а що ж таке взагалі наука? Незважаючи на те, що нам може здатися, що це досить простий термін, у науки може бути багато різних визначень. Ну, по-перше, наука – це сукупність певних знань і діяльність з продукування цих знань. Так, звичайно. Якщо ми щось знаємо, то ми можемо сказати, що ми вже займаємося першою, первинною, найпростішою наукою. По-друге, це система професійної підготовки і оновлення кадрів. Будь-який студент, який вивчає науку в певному університеті чи інституті, він також займається певною наукою. Це форма суспільної свідомості, тобто це система усвідомлення суспільством, чим є оточуючий наш світ з наукових міркувань. Це є певний соціальний інститут, тобто сукупність науковців, які безпосередньо займаються наукою, займаються продукуванням нових знань. Це також продуктивна сила суспільства, тобто те, що рухає наш світ вперед, бо зрозуміло, що світ такий, як він є зараз, був створений наукою, і без науки не було б ані інтернету, ані стільникового зв'язку, ані взагалі електрики. І те, що ця лекція взагалі можлива, те, що вона записана у відеоформаті, і ви зможете дивитися її на комп'ютері чи на телефоні, це виключно через наукові досягнення, зроблені за останні 150 років. І в залежності від того, який з аспектів науки ми вважаємо найважливішим, появу наукових знань ми можемо віднести до різних етапів розвитку людства. Якщо ми кажемо, що найголовніше – це саме знання і продукування нових знань, то наука з'являється тоді, коли з'являється людська культура. Коли первісна людина почала розводити вогонь чи навчилася робити певні знаряддя праці, вона вже займалася наукою. Коли було створено колесо, це вже також наука. Коли з'явилася первинна, наприклад, металургія, і люди почали навчатися, як використовувати бронзу, це також наука. Якщо ми кажемо про форму суспільної свідомості, тобто про усвідомлення суспільством про наш світ вже з наукової точки зору, то зародження науки відповідає часам прадавньої Греції. Якщо ми кажемо, що найголовніше в науці – це соціальний інститут, тобто сукупність певних науковців, які займаються такою діяльністю, то це вже новий час. Якщо ми кажемо про систему підготовки кадрів, то це лише середина 19 століття. Якщо ж ми кажемо про продуктивну силу суспільства, те, що змінило наш світ, то це взагалі друга половина 20 століття. Тобто, в залежності від того, що ми вважаємо найголовнішим, ми можемо сказати, що наука розпочалася в той чи інший період. Якщо ж нас цікавить найбільше саме наукові знання людства про світ та уявлення про наш світ з наукової точки зору, то ми повинні перейти саме в часи прадавньої Греції і подивитися, як відбувалося в прадавній Греції в 7-6 сторіччях до нашої ери формування перших наукових думок про наш світ. І цей перехід від типово міфологічного уявлення про наш світ, від уявлення про наш світ як такий, що керується певними міфами, богами, до вже майже наукового, але, звичайно, що не зовсім, то не була справжня наука. Він дістав у філософії назву «перехід від міфу до логосу». Логос – це грецьке слово, яке означає слово, а зараз корінь логос, він міститься в багатьох науках. Тобто психологія, наука про психіку, біологія, наука про біологію і так далі. Відповідно, перехід від міфу до логію – це процес, який відбувався саме в прадавній Греції з формуванням перших паростків наукової думки про наш світ. Як він відбувався і в чому взагалі відрізняється міфологічний світогляд, міфологічне уявлення про наш світ від наукового світогляду? Що таке міф? Ну, кожен з нас в дитинстві, мабуть, чув якісь міфи. Міф про Геракла, міф про Одіссея,
Міф про медузу Гаргону, яка могла перетворювати людину на камінь, хто погляне на неї. Що ж таке міф? Міф – це віддзеркалення дійсності, яка нас оточує, у певному фантастичному вигляді тих чи інших живих істот. І тут є головна відмінність міфу від того, що є зараз від наукового світогляду. Міф завжди приймається за правду. Носій міфологічної культури, він не вважає, що міф – це казка. Ні. Він вважає, що міф – це дійсне відображення нашої реальності. І навіть якщо ми зараз розуміємо, що ніяких циклопів не було, ми розуміємо, що ні на якому Олімпі ніякий Зевс не живе, для людини, яка жила тоді в часи міфологічного світогляду, мешканець Олімпу, Зевс, чи, наприклад, мешканець сусіднього міста, Спарта, чи, наприклад, Кентавр, чи, наприклад, мешканець Персії – це однаково реальні істоти. Тобто той, хто живе в рамках міфологічного світогляду, він не відрізняє, що є реальне, що є нереальне. Коли він каже, що Ікар полетів на крилах, він дійсно уявляє себе Ікара, який летить з певних крилах. Якщо він каже, що Геліос – це бог сонця, то він дійсно уявляє, що на сонці живе певна жива істота Геліос. Він не може відрізнити, що є реальне, що є ні. Для нього в його свідомості однаково реальний і світ людей, і сакральний світ богів. І зрозуміло, що коли ми живемо в такому міфологічному світогляді, ми не можемо ще сформувати справжні наукові знання. Ми не можемо досліджувати наш світ. Тому для того, щоб перейти від міфологічного до наукового світогляду, ми повинні зробити два дуже важливих кроки. І саме в цих кроках полягав перехід від міфу до логосу. По-перше, ми повинні відмовитися від логіки міфу. Логіка міфу каже, можливо все, якщо так забажали боги. Чому, наприклад, в океані пішов шторм? Тому що Посейдон посварився. Чому, наприклад, пішла гроза та блискавка? Тому що Зевс посварився. Міф, він перешкоджає зрозуміти, що реальність, вона є сама по собі, і що цю реальність можна якось досліджувати. Міф, він ототожнював певний предмет і образ цього предмету. Міф не бачить різниці між реальним, нереальним, об'єктивним і суб'єктивним. Для нього реально абсолютно все. А якщо реально абсолютно все, то це досліджувати не можна ніяк. Тому від логіки міфу треба відмовитись. І треба перейти вже до наукової логіки, до розуміння того, що наш світ в принципі є пізнавним. І друге, це треба змінити духовне особистісне відношення до дійсності об'єктивно субстаціональним. Тобто уявити, що наш світ є об'єктивним, що він існує в дійсності, і що ми можемо об'єктивно досліджувати наш світ. Виглядає нібито це просто, давайте змінимо наше уявлення про світ, але насправді це дуже складний процес, який відбувався дуже тривалий час, і лише видатні діячі античної Греції вони змогли зробити цей перехід. Давайте зробимо певну табличку і порівняємо між собою міфологічне та наукове уявлення про наш світ. Міф та логос. Чим відрізняється міфологічне і наукове уявлення? По-перше, міфологічне уявлення завжди антропоморфне. Тобто в міфологічному уявленні світ уявляється як уособлення певних живих істот, які схожі на людей. Боги в міфологічному уявленні – це такі ж самі люди, як ми, але які мають просто більше можливостей, більше сили. Весь світ, він керується тими самими богами, і весь світ, зірки, сонце, гроза, дерево, вода – це все уособлення певних антропоморфних, людиноподібних фігур. На відміну від цього, науковий світогляд, логос – це раціональний підхід, а не антропоморфний. Науковий світогляд шукає раціональні пояснення причин того, що відбувається в нашому світі. Гроза йде не тому, що Посейдон щось зробив, а тому, що відбувається рух певних повітряних мас. Блискавка йде не тому, що Зевс посварився з Артемідою, а тому, що відбувається різниця потенціалів між Хмарою та Землею, через що витикає газовий розряд. Логос шукає раціональні пояснення. Наступна відмінність. Міф пояснює все як наслідок якогось бажання. Події відбуваються тому, що хтось, боги, так забажав.
Як я вже казав, блискавка, тому що Бог забажав цю блискавку відправити. Посуха, нема дощів, тому що боги посварилися, тому що боги бажають покарати людей, і тому вони припинили відправляти воду на землю. Все відбувається через чиєсь бажання. Логос наука? Ні. Вона не бачить бажання, вона бачить певні об'єктивні закони нашого світу. І що саме ці закони керують тими подіями, що відбуваються. Тобто дощ іде не через бажання когось, посуха не через бажання когось, а лише через об'єктивні, реальні причини. І зрозуміло, що тут, в залежності від того, чи живемо ми в міфологічному чи в науковому світогляді, ми і діяти будемо по-іншому. Бо, наприклад, для людини, що живе в міфологічному світогляді, під час посухи принести жертву, вбити якусь молоду дівчину – це цілком нормально. Тому що людина вважає, що якщо принести жертву богам, то вони забажають зробити нам краще, і вони пустять дощ. В науковому світогляді ми розуміємо, що це ніяк не пов'язано, що це буде вбивство, що це буде кримінальний злочин. І що для того, щоб, наприклад, змінити певні кліматичні умови, ми повинні зменшити кількість викидів СО2 у повітря, ми повинні якось відмовитися від брудних виробництв тощо. Тобто, в залежності від того, чи живемо ми в тому чи іншому світогляді, міфологічному чи науковому, ми і діяти будемо також по-різному. Наступна відмінність полягає в тому, що міф завжди традиційний. Міф – це те, що передається від батьків до дітей. Міфи – це те, що має коріння в дуже старих часах, і міфологічний світогляд, він завжди не створений новим поколінням, а він завжди переданий новому поколінню від попереднього. На відміну від цього, логос або раціональне мислення, воно завжди інноваційне і критичне. Нові закони природи відкриваються всупереч тому, що думали люди в старі часи. Логос, він не стверджує, що ми повинні жити так, як нам заповідали наші пращури. Ми повинні весь час дізнаватися щось нове. Наступна відмінність – міф завжди колективне явище. Тобто існує певна група людей, які вірять в певні міфи. Причому це не обов'язково часи античності. Навіть зараз ми можемо уявити певне суспільство, чи навіть цілі країни, які живуть міфами. Вони створюють міф. Міф певної якоїсь там великої перемоги, міф якогось там підкорення космосу. І вони живуть, вони формують свої особистості на основі цих міфів, незважаючи на те, чи реально це, чи ні. Міф – це колективне явище. Міфологія не може бути однієї людини. Міфологія – це завжди певного суспільства. На відміну від цього, раціональне, логічне мислення, воно завжди індивідуальне. Логічне мислення, воно належить кожній окремій особистості, кожній окремій людині. І кожна окрема людина має своє власне, раціональне, логічне мислення про наш світ. Наступна відмінність – міф завжди фантастичний. Наша уява є джерелом міфу. Логічне мислення, наукове мислення, воно завжди логічне. Не уява, а лише певні спостереження, експерименти, здатність до критичного мислення формують логічне уявлення про наш світ. Міф – це те, що було колись. Логос, слово, наука – це те, до чого ми рухаємося. Чи можемо ми сказати, що міф – це часи античності, це лише давня Греція, давній Єгипет, давня Індія, Китай? Ні, звичайно, що ні. І зараз міфи існують. І зараз у суспільстві живе багато людей, які керуються в своєму житті не логічними, не раціональними, а саме міфологічними уявленнями. Міфи існують і в сучасному суспільстві. Але все ж таки напрямок розвитку людської цивілізації – це напрямок руху від міфів, від традиції до логоса, до науки, до об'єктивності. І я сподіваюся, що цей напрямок буде продовжуватися і далі, і що ми не повернемося знов в міфологічне уявлення, міфологічне суспільство, повернувшись знов до жертвопринесень, і що логос буде і далі розвиватися. Перехід від міфу до логосу, він відбувався не відразу, і, як я вже казав, він відбувався в прадавній Греції. І можна вважати, що це відбувалося у вигляді певних наукових програм. І головними з таких програм є математична програма, програма, яка називається атомізм, і програма, яка була створена Аристотелем. Що таке наукова програма? Ну, це, звичайно, що, напевно, програма на комп'ютері, яку можна запустити. Це система уявлень про наш світ. Це система розуміння, що наш світ
який вже не керується богами. Але він складається з певних сутностей, які є першоосновами всього. І от ці наукові програми, вони фактично відрізнялися тим, а що саме ми уявляємо цими сутностями. Що саме ми уявляємо першоосновами нашого світу. Математична програма уявляла одні сутності, атомізм інші, Аристотель ще інші. Давайте поговоримо більш детально про ці програми. Математична програма. Математична програма – це програма, яка була створена Піфагором, творцем тієї самої теореми Піфагора, яку зараз вивчають в школі. І розвинутий цей напрямок думки був Платоном вже після Піфагора. Платон і Піфагор вважали, що перша основа нашого світу – це числа і геометричні фігури. Можна вважати, що це чимось схоже на уявлення з фільму «Матриця», що наш світ є світ, який складається з певних чисел. Можна вважати, що це щось схоже до певної наукової філософії. В будь-якому разі, Піфагор і Платон вважали геометричні фігури першоосновами, елементами нашого світу. І різницю між тілами вони пояснювали тим, що ті тіла складаються з різних фігур. Бо саме ідеальні фігури вони вважали першоосновами всього. Наприклад, вони казали, що вогонь – це щось, що пече. Це найгостріший елемент. Тому вогонь повинен складатися з найгостріших геометричних фігур, тобто з пірамід. Наприклад, вона повинна складатися з 20-гранників, тому що вони здатні текти. Повітря з 8-гранників. Земля – це щось тверде. Земля – це щось нерухоме. Яка найбільш нерухома, яка найбільш тверда, яка найбільш щільна фігура? Куб. Тому, звичайно, що Земля складається з кубів. Чи є це науковим? Ні. Звичайно, що зараз ми знаємо, що вогонь не складається з пірамід. Ми знаємо, що вогонь – це плазмова реакція, окислення, взаємодія з О2. Звичайно, що знаємо ми, що Земля вона тверда не тому, що вона складається з кубів, а тому, що там існують певні йонні ковалентні зв'язки між молекулами, які утворюють ці молекули разом. Але це була вже, можна сказати, одна з перших спроб логічним чином, не міфологічним, а саме логічним чином пояснити, чому наш світ такий і чому між різними тілами існують певні різні взаємодії і чому різні тіла по-різному проявляють себе. Це перша математична програма. Друга програма античності, яка була створена Демокритом на основі думок Левкіппа, це називається атомізм. І незважаючи на те, що нам здається, що атом – це щось нове, що атомна фізика – це наука ХХ століття, що атомна бомба, атомна електростанція – це те, що, відповідно, створено було всередині ХХ століття. Ідея про атоми, вона дуже стара. Ідея про атоми, вона належить античності. І саме слово атом, воно походить від грецької мови, атомос – це неподільний. Тобто ідея атомізму – це ідея про те, що все складається з дуже малих неподільних частинок. І той самий Демокрит, який був творцем фактично цієї наукової думки, він казав, нехай ми уявимо собі, що в нас є певне тіло, певний шматок матерії. Що станеться, якщо ми будемо різати, ділити це тіло на все менш і менш і менш і менші частини? Спочатку на 2, на 4, на 8, 16, 32, 64. Він припустив, що якщо ми будемо робити це все далі і далі, врешті-решт ми дійдемо до певної межі. Ми дійдемо до межі, коли ми отримаємо найменші можливі частинки, вже неподільні частинки речовини, а якщо вони неподільні, ми назвемо їх атоми. Звичайно, що зараз ми знаємо, що атом насправді це подільна частинка, атом має внутрішню будову, але для давньої Греції це була дійсно геніальна здогадка. І навіть зараз в багатьох науках, в тій самій хімії, наприклад, атом вважається найменшою частиною речовини, яку не можна ще далі ділити. Отже, Демокрит сказав, що все складається з атомів, а відмінності в матерії, чому одні тіла одні, а одні інші, визначаються відмінністю в тому, з яких атомів вони складаються. Наприклад, вода. Атоми води, вони гладкі. Через те, що вони гладкі, вода може легко текти. Атоми заліза, вони шорсткуваті. Через те, що атоми заліза шорсткуваті, вони приєднуються один до одного, скріплюються один з одним, і, відповідно, залізо дуже тверде.
Саме відмінності від атомами різних тіл визначають, чому ті тіла будуть різні. А причина, яка об'єднує атоми разом, це певний вихор. І цей вихор призводить до того, що атоми тіл об'єднуються, утворюючи самі тіла. Це була геніальна здогадка, яка майже на 2000 років випередила свій час. І це було фактично основа, це була поява механістичного методу. Тобто методу, який пояснював природні явища певним механічним з'єднанням окремих частин. Саме повернення до атомізму, до ідей атомізму через 2000 років у 16-17 сторіччі дозволило сформувати Галілею і Ньютону вже класичну механіку нового часу. Тобто це була здогадка, яка на 2000 років випередила свій час. Третя наукова програма, яка розвивалася в часи античності, вона належала найвідомішому, мабуть, філософу античності Аристотелю. І він не тільки створив певну наукову програму. Він взагалі був універсальною людиною, яка зробила дуже багато. Саме Аристотелю належить взагалі ідея про те, що можна виокремити окремі напрямки нашої думки в окремі науки. І кожна наука може мати свій предмет і свій метод. Тобто те, що можна відрізнити хімію від фізики, біологію від геології, те, що можна в біології досліджувати світ одними методами, в хімії іншими, в фізиці іншими, це все ідея Аристотеля. До того вважалося, що існує лише певний світ, і ми не можемо розділити цей світ на окремі частини. Аристотель сказав, ми можемо розділити його на окремі науки і досліджувати ці науки різним шляхом. Навіть сам термін фізика, він взагалі належить Аристотелю. І він висловив надзвичайну кількість нових гіпотез і теорій, спираючись, звичайно, що на знання того часу, що люди тоді уявляли. І перелічувати всі ці ідеї досить довго, досить складно. Можна відкрити, звичайно, Вікіпедію. Вікіпедія взагалі не є джерелом знань, так само, як і всі нейронні мережі, так само, як великі лінгвістичні моделі типу ChatGPT тощо. Це лише як певна основа, з якої можна подивитися взагалі, що він зробив. Звичайно, що там можуть бути помилки, там можуть бути неточності. Що саме стверджував Аристотель? Для прикладу. Він вважав, що у кожного об'єкта є його певне природнє місце знаходження. Наприклад, у важких елементів природнє місце знаходження внизу біля землі, тому важкі елементи падають вниз до землі. Він вважав, що існує певна сила, гравітація. Звичайно, що він не називав її гравітацією. І в залежності від того, що наш тіло діє на це сило сильно чи слабко, воно буде швидко чи повільно рухатися до свого природнього місця знаходження. Причому він вважав, що важкі тіла рухаються швидко, легкі тіла рухаються повільно. Чим більш важке тіло, тим швидше воно буде падати. Через 2000 років Галілей довів, що це не так, і що абсолютно всі тіла падають з однаковим прискоренням вільного падіння. Але ідеї Аристотеля, вони не всі були стихвірні, але просто були в нього такої ідеї. Він вважав, що порожнечі в принципі не може існувати. Бо якщо десь існує порожнеча, то це означає, що швидкість руху в цій порожнечі має бути нескінченно велика. Тому весь простір повинен бути заповнений певною матерією. Через це він вважав атомізм невірною концепцією, бо якщо в нас існує атоми, то між цими атомами повинна бути порожнеча, а порожнеча існувати не може. Він вважав, що наш світ обертається навколо Землі, і він вважав, що наш світ складається з певних первинних елементів. Такими первинними елементами він вважав 4 елементи – земля, вода, вітер та вогонь. Відповідно, він вважав, що все, що існує в нашому світі, складається з 4 елементів. Земля – earth, вода – water, вогонь – fire, вітер – wind. Відповідно, всі тіла бувають сукупністю тих 4 елементів. Відповідно, можна знайти таку картинку, що в нас був Аристотель, Water Aristotle, Fire Aristotle, Earth Aristotle. І це дійсно наука про 4 стихії, це наука Аристотеля. Крім того, він вважав, що існує 5-й елемент. Цей елемент називається ether, ефір. І якщо всі земні тіла складаються з 4 елементів, то всі небесні тіла, зірки, планети, вони складаються з 5-го елементу ефіру. Тобто він вважав, що земний світ принципово відрізняється від світу небесного,
бо вони складаються з абсолютно різних елементів. Отже, ми можемо умовно сказати, що математичні програми вони відрізнялися в першу чергу тим, що саме уявляли собі певні філософи як першу основу світу. Математична програма – все складається з геометричних фігур, і саме що це за фігури, куби чи піраміди, визначає відмінності властивості тіла. Атомізм вважав, що все складається з атомів, і саме форма і взаємодія атомів, вони гладкі чи шорсткуваті, пояснює властивості тіла. Аристотель вважав, що все складається з 4 первинних елементів, якщо не рахувати 5-й елемент ефір, з якого складаються небесні тіла. І всі земні тіла, їх властивості відрізняються тим, з яких саме елементів і в якій кількості вони поєднані. Це були 3 різні думки античності. І це були спроби наукового пояснення світу. Але, звичайно, що це не була наука в сучасному розумінні. Звичайно, що ці спроби – це були лише перші паростки наукової думки. І головні причини, чому ми не можемо назвати науку давньої Греції реальною наукою, як сьогодні, це, по-перше, немає поняття універсального закону природи. Закон природи – це певне необхідна і достатня взаємодія, яка пояснює зв'язок між певними явищами. Наприклад, ми знаємо другий закон Ньютона. Якщо на тіло масою m подіяти силою F, то воно буде рухатися з прискоренням А, причому А дорівнює F поділити на m. Ми знаємо закон Кулона. Якщо взяти 2 заряди Q1, Q2 і розташувати їх на відстані R, то між ними виникає сила F, яка дорівнює добутку зарядів Q1 помножити на Q2, поділити на R квадрат і помножити на коефіцієнт А. Ми знаємо закони для сили Лоренца, закони Максвелла, закони спеціальної загальної теорії відносності. Ми знаємо закони Кеплера, ми знаємо дуже багато законів. І всі ці закони, вони пов'язують певним однозначним чином явище природи. У давніх греків жодних універсальних законів природи не було в принципі. Закони природи – це те, що було створено Галілеєм через 2000 років. По-друге, у давній Греції неможливо було застосування математики в рамках фізики. Математика і фізика – це були 2 зовсім різні галузі наших знань. Математика – це була наука про щось абстрактне. Фізика – це була наука про щось конкретне. Математика – це наука про ідеальні тіла, про ідеальні форми, ідеальні взаємодії. Фізика – це те, що є реальне. Причому математика античності вона була значно більш розвинута, ніж фізика. Один з творців класичної математики античності, Евклід, він сформулював багато теорем, він сформулював багато визначень, які і досі використовуються. Фактично, саме всі основи математики вони були закладені в часи античності. Теореми, які ми знаємо математичні, дуже багато з них – це часи античності. Математика була дуже розвинута. Фізика – це були лише певні умоглядні міркування про те, як наш світ може бути. Лише коли математика поєдналася з фізикою, наука стала можлива. І третя відмінність – це відсутність експерименту. Що таке експеримент? Експеримент – це не просто спостереження, це штучне відтворення явищ природи. Ми не просто дивимося на наш світ, ми намагаємося штучним чином відтворити певну взаємодію. Взяти 2 тіла з певною масою і подивитися, яка між ними сила. Кинути тіло, подивитися, за який час воно впаде. Без експерименту сучасна наука в принципі неможлива. А філософи античності, вони ніяк не намагалися робити експерименти, щоб це підтвердити. Демокрит казав, нехай уявимо собі, що ми можемо різати тіло на все менші і менші шматки. Але він ніяк не намагався це порізати. Ну і звичайно, що в нього не було обладнання, щоб це зробити. Аристотель казав, все складається з 4 стихій. Але він ніяк не намагався ті стихії якось в мікроскоп бачити. Де й мікроскопу в нього не було. Те ж саме математична програма Піфагор, Платон. Вогонь складається з пірамід. Але вони це не доводили. Вони просто казали, ми вважаємо, що це так. Тобто це лише абстрактне пояснювальне.
абстрактно-пояснювальний напрямок думки, напрямок філософії, який намагався пояснити наш світ, але ніяк не доводив, що світ саме такий. І якщо ми вже зрозуміли, які були напрямки думки, ми можемо перейти до наступної частини нашої лекції і розглянути, які взагалі ідеї про наш світ формувалися в часи античності. Але, напевно, ми це зробимо в другій частині нашого відео.